Два апарати штучної вентиляції легень придбали для інфекційного відділення Старокостянтинівської районної лікарні. З їх допомогою рятуватимуть людей у випадку важких форм перебігу хвороби. Купили обладнання в українського виробника. Його фахівці забезпечать подальше сервісне обслуговування. Апаратура фіксує найменші зміни в легенях. Вона розуміє, чи потрібно людині допомогти дихати, чи можливо відключитися, щоб пацієнт самотужки почав дихати. Це інтелектуальна апаратура експертного класу. Обладнання налаштували та провели інструктаж з використання. В Старокостянтинівській районній лікарні в разі потреби готові прийняти 145 хворих. Для важкохворих нам фактично треба таких апаратів 20. Якщо будуть важко хворі. Зараз є 5 і 2 ще. Зараз ведуть перемовини про закупку ще 3 апаратів. Допомогти їх придбати обіцяють інвестори. Ми працюємо ще з ряду інвесторів, щоб постачати ще апарати. Тобто, щоб кожна палата тут була з відповідним обладнанням. Зараз будемо закупляти ще 2 автомобілі, вже оголосили тендер. Для того, щоб поліпшити надання послуг селам, ті села, які приєднались до міста Старокостянтинів. У разі загострення ситуації із поширення коронавірусу старокостянтинівським медикам обіцяють доплати з міського бюджету. Юрій Курочка, Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.